За 2020 рік статистика звернень до поліції з приводу домашнього насильства у місті зросла на чверть. Психологи пояснюють це умовами карантину. Члени сім'ї змушені постійно перебувати разом в одних стінах. У Дніпрі відкрили новий центр для жінок без дітей, які стали заручницями цієї проблеми та жертвами агресії з боку чоловіків, синів та інших співмешканців. Адресу установи не розголошують. Это временная безопасная приют. Это временно безопасный приют. Мы действительно тут, к сожалению, не предоставляем питание, но мы работаем над этой темой, мы думаем, с кем возможно посотрудничать для того, чтобы хотя бы на первое время был сухпайок какой-то, и женщина могла чуть-чуть отойти от сложившейся ситуации. Наразі це перший муніципальний центр для жінок без дітей. Подібний центр підтримки матерів у місті є. Меблі та побутову техніку сюди придбали завдяки фінансовій підтримці Фонду народонаселення ООН. Різні країни, різні уряди країн надають допомогу і безпосередньо для цього притулку уряд Великобританії надав невеличку грошову підтримку для закуплення меблів і деякої побутової техніки. У безпечному притулку можуть перебувати до 10 людей. Тут нададуть психологічну та юридичну допомогу. 10% звернень щодо домашнього насильства надходить від чоловіків. Їм у центрі надають первинну психологічну допомогу. Представниця центру розповідає, як потрапити до притулку. Если это острая ситуация, женщина вызывает милицию, милиция составляет оценку рисков, и женщина попадает к нам, где наш уже социальный работник проводит, оценивает ее возможности и составляет индивидуальный план работы. Спеціалісти центру закликають не замовчувати свою проблему тим, хто потребує підтримки через насильство у родині. Звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.